Я приїхав на ці переговори з двома задачами. Перше – це організувати гуманітарний коридор з та до Маріуполя. Це найбільш зараз важке місто з точки зору гуманітарного становища. І друге – це домовитися про принаймні 24-годинне перемир'я для вирішення усіх нагальних потреб людей, які захоплені війною. І у зв'язку з цим я хочу підтвердити ще раз, що Україна не здалася, не здається і не здасться. Ми готові до дипломатії, ми шукаємо дипломатичні рішення, але поки їх немає, ми будемо самовіддано, жертвуючи собою, захищати нашу землю, наших людей від російської агресії.